Нині у многих странах замічено такое, як узурпація власти. Як се вести людям у такій ситуації, аби було найспокійніше? То, що в світі стало, маємо очевидно много стран, де кучка захватчиків узурпували власть. І не хочу називати поіменно, але коли мільйон людей виходить на протести, а вони на них ігнорують їх, не обращають на них внимання, ігнорують їх, а то ті самі держави йдуть допомагати другим демократію рішати, значить там іде внутрі вже узурпація. Замітьте, що Конституція України забороняє владі узурпувати власть. Не комусь, бо народ – влада. Люди, які при владі, по Конституції, якщо попитаються ту владу держати, не віддавати, підпадають під узурпацію, а це серйозне наказання. Що ж робити, по вашому просу, людям? Нам ся видить, що проти узурпаторів нині самое действенное оружие людям іти у депутати, а остальним людям добре голосувати за своїх, щоб на кожному своєму рівні міг сопротивлятися тим узурпаторам і їхнім розрушительним законам і планам і так далі. Бо нині ми видимо, скільки законів закладені на то, щоб завтра вже у нас не було. Щоб завтра вже не було що ділити, не було що їсти. Ну тот, хто видить нині, оті недобрі закони узурпаторів, підпадає нараз під опасність бути об'явленим врагом і сепаратистом. Чому? А він увидів, що узурпатори роблять зло державі. Виход один – Богуся молити, сповідатися, причащатися, не пропускати ані одну службу, ані один праздник, но й не пропустити вибори. Ведь у Євангелії чітко сказано апостолом Павлом, у якому стані в становищу вас зазнало, знайшло християнство, томуся оставайте. Кіт ти раб, оставайся рабом. Ти свободний, будь свободний. Но якщо ся можеш воспользувати, схоснувати ліпшим, схоснуйся ним. Це слово Євангелія. Тому і ми сьогодні кажемо, маса наших людей, особливо наших православних, у нас тільки скромні, що вважають, що вмішатися в депутати, котрі роблять там безчинства, безобразіє, крадуть, обманюють, брешуть, може не стоїться між ними навіть і мішати. Но ведь тут на це розраховують люди злі, які отпугнуть простих людей, чесних спеціалістів, грамотних від управління, а самий непотріб іде туди у депутати, такий непотріб, що підписати не знає, але зато знає робити безобразіє. І якщо ти на виборах йому дозволиш піти, завтра він з тобою буде говорити по-другому. Він тебе доб'є, обкраде, обнищить і ще натравить на тебе прокурора, спецслужби. А що їм робити? Кить власть повіла, і хоч ти чесний чоловік, но на тебе пальцем указали і тебе будуть судити. Тому один виход – іти у депутати всім, хто лиш може, де лиш може, особливо в селі. Не чекати, коли п'яниця, голова сільради надує усім, а ще раз не йти на вибори, піти і вибрати нормального чоловіка, берова, який берує, добре робити. Те саме по всій державі, як нам важливо, щоб до влади прийшли молоді, ну не такі просто молоді, а й ще й розумні, чесні люди. Добре було б були церковні, розуміли релігію, мали би страх Божий, бо тоді б ми мали із них добрий толк і ми в регіонах, і взагалі в нашій державі. Ну, з цього входить, як би ми не казали, що би ми не говорили, а ясно єдно. Нашим людям треба йти в депутати і вшитком голосувати. Дякуємо красно, що сте нас не лим слухали, а й вчули.
На цьому будьте здорові. Будьте здорові і благословляємо нашим братям і сестрам красненько підходити, реєструватися або приймати участь у виборах другим путем, але не остатися осторонь цього. Бог від нас хоче, щоб ми повіли своє милоє, мирне, добре слово, а свій голос подали за майдостойного. З Богом святим.